Мир на Донбасі та деокупація Криму – мої ключові пріоритети. На жаль, ви знаєте, у порядку денному нормандського формату ніколи не було питання Криму. Але воно було і є завжди, і буде завжди у нашому порядку денному. Допоки Крим залишається окупованим, а українці та кримські татари там зазнають регулярних переслідувань, світ не має забути про Крим. Ви знаєте, можна скільки завгодно постити веселі меми про гарантії безпеки Будапештського меморандуму, однак це не поверне наші території. Ми шукаємо нові дієві інструменти для цього. Повернули питання Криму в міжнародний порядок денний. Ми створюємо формат «Кримська платформа». Це координація міжнародних зусиль для захисту прав кримчан та деокупації півострова. Я вже предметно обговорив цю ініціативу з представниками Європейського Союзу, Великобританії, Канади, Туреччини та іншими партнерами. Багато з них готові приєднатися та брати в ній активну участь. С нами сейчас на прямой связи Роман Бессмертный, політичний діяч, екс-представник України в політичній підгрупі трьохсторонньої контактної групи в Мінську. Пане Романе, вітаю вас. Доброго дня. Доброго дня. Вы слушали обращение президента Владимира Зеленского? Вам понравилось? Какие важные тезисы для себя вы подчеркнули? Треба віддати належне тим, хто писав цей виступ. Виступ загалом написаний дуже добре і прочитаний він непогано, тобто непогано поданий. Чи є цей виступ посланням? Це справа фахівців, хай розбирають. Тому що зазвичай, сьогоднішній день ділився на дві частини. Це, власне, виступ президента і послання, яке подавалося окремо. Наскільки я правильно почув, то і те, що роздано під QR-кодом, це повторення виступу і виступ – це одне і те ж саме. Тепер, що стосується тез, які були озвучені. Перше, це, по суті, тези про внутрішню і зовнішню полеміку поточну, на якій є такий колосальний притрус нинішньої виборчої кампанії. Разом з тим прозвучало, з моєї точки зору, декілька достатньо таки хороших і змістовних речей, які, правда, треба дискутувати. Так вони належать в компетенції президента, парламенту чи уряду. Бо як такої стратегії, насправді, не подано. І зверніть увагу, там навіть всередині президент виступу свого говорить про те, що треба, щоб уряд подав стратегію до 2034 року, 30-го року і так далі. Тому що я так розумію, що питання дискутувалося, так про яку дату говорити. Зокрема, і в цьому виступі прозвучало декілька уже відомих ініціатив, це так звана Кримська платформа, і тез про так звану реінтеграцію Донбасу і деокупацію Криму. Але якщо говорити по структурі, то яке місце це в принципі займає? Бо якщо це поставити в ряд з цифровізацією, а з COVID-19, з моєї точки зору, якби визначати пріоритети, то це позиція номер один. Війна і, відповідно, реінтеграція, чи, скажімо так, деокупація Донбасу і Криму. І потім говорити про речі, які вони визначають, на яких вони насправді, на які ці дві позиції впливають. І ковід, економічна криза і так далі. Загалом складається враження, що безумовно в виступах президента з'являються змістовні речі. Подаються вони досить толково, але вони носять такий, знаєте, еклектичний характер. Тобто насмикали і їх стулили в купу, хоча безумовно це фрагменти того, що називається внутрішнє і зовнішнє становище, так як це визначає Конституція України. Хоча, ще раз кажу, мені здається, що це більш така передвиборча програма, чергова, ніж змістовного характеру, і тим більше стратегії.